«Очима культури» спонсоровано фундацією родини Ігнатович. «Очима культури». Спаси нас од бід, мати преблагая, діво святая. У 18 столітті в козацькій гетьманщині в центральній і східній Україні, а зокрема в останні десятиліття перед тим, як повзуча експансія царського абсолютизму перетворила державу українських козаків на провінцію Російської імперії, виникла зовсім унікальна традиція барокового іконопису. Традиція настільки інакша від візантійської ікони і її безконечних московських імітацій, що багато хто за межами України, а навіть і в самій Україні, ставив під сумнів те, чи можна ті мистецькі твори називати іконами. Для декого це лише світські картини на релігійні, а іноді і не дуже релігійні теми. Особливо радянські критики писали про реалізм тих ікон, що вони нібито відбивали матеріалістичні інтереси їхніх фундаторів, заможних гетьманів і козацької старшини. А догматична російська церква, яка не терпіла і досі не терпить будь-яких виявів інакшості української релігійної традиції, розгорнула в 19 столітті війну проти цього іконопису. Тоді, а згодом у 20 столітті, уже під наглядом червоних політруків, переважна більшість творів того унікального іконопису була фізично знищена. Утім, попри варварське нищення, навіть ті зразки козацького барокового іконопису, які зціліли, є свідченнями дуже своєрідної релігійної традиції, яку нам конче треба пізнати та й відроджувати в сучасних переосмисленнях. Ця традиція оформилася в Києві, який після століть занепаду на початку 17 століття повернув собі славу духовного центру України. До Києва переїхав тоді гурт інтелектуалів з Західної України. Спершу в оточенні майбутнього митрополита Йова Борецького, а пізніше на запрошення Петра Могили для праці в новому київському колегіумі, що незабаром став знаменитою Києво-Могилянською академією. І завдяки цьому, та ще опинившись під захистом козацького війська, Київ став культурним центром не лише українського, а й усього східнохристиянського світу. У сфері мистецтва провідну роль зіграла відновлена зі свого середньовічного прототипу іконописна майстерня Києво-Печерської лаври, яка у 17 і 18 віках виховала три нові покоління майстрів іконопису. Причому ця майстерня та й загалом система церковного нагляду над релігійним мистецтвом в козацькій державі надавала майстрам-іконописцям небувалий в інших землях рівень мистецької свободи. Навіть у загалом новаторській Західній Україні жоден іконописець, який працював чи то в системі ремісничих цехів, як знаменитий Іван Рудкович, чи то на замовлення монастирів, як не менш знаменитий та вельми новаторський Йов Конзелевич, не мав такої широкої творчої свободи. Якщо у Києві маляр, а всі відомі іконописці були тоді також глибоко очитаними у філософії і богослові, зміг переконати єпископа, що його задум іконостасу або ж монументальних розписів відповідає духові Євангелії та основним канонам ікономалювання, то йому вже ніхто не ставав на заваді в процесі творення. А фундаторами українських ікон в Східній і Центральній Україні часто були вищі козацькі чини, чиї смаки сформувалися під впливом іншої української традиції – сарматського портрету та й загалом барокового мистецтва. І ці фундатори лише підтримували перенесення елементів цього мистецтва у сферу іконопису. І спершу, в 17 столітті, у стінах Лаврської іконописної майстерні виникає і поширюється по землях Гетьманщини традиція покровських ікон, які стали надзвичайно популярними. Це були, мовляв, ікони-обереги, які мали духовно захищати Україну, різні міста та регіони,
а насамперед людей та окремі родини від численних зовнішніх небезпек і ворогів. На тих іконах мисці нерідко змальовували гетьманів чи полковників, які були ктиторами, себто фундаторами іконостасів. В інших країнах це було майже немислимо, щоб зображувати на іконах живих, реальних людей. Однак це співпадало з загальним ставленням українців до концепції ікони, яка не мала відкидати життя, а навпаки, засобами земної краси передавати дух божественних вимірів. І не випадково, хоча ікони покрови були відомі в деяких інших культурах, лише в Україні вони стали, по суті, національною традицією. А згодом в Гетьманщині витворилася ще незвичайніша традиція так званого пишного бароко, в якій, приміром, святі мученики і мучениці зображені на іконах у вигляді пишно вбраних принців або принцес, радісних і нібито зовсім безтурботних, хоча й з виразом меланхолії в очах, як на іконах із Конотопу на Сумщині чи з Великих Сорочинців на Полтавщині. Як розуміти цю дивовижну іконописну традицію? Часто та помилково мистецтвознавці вважали її виявом процесу перетворення ікони у світські картини, ознакою секуляризації суспільства і церковного життя. Але це пояснення не враховує особливостей української традиції, яка послідовно естетизувала ікони, вживала тривимірну перспективу і малювала святих, Богородицю, Христа в українському вбранні, з українським типажем облич, ніби заявляючи тим самим, що святість можна і треба знаходити в реальному житті, тут і тепер. На іконах пишного бароко, малюючи мучениць не в лахміттю у час тортур, а в багатих шатах, коли вони граціозно несуть хрести, ступаючи над знаряддями тортур, з пальмовими гілками в руках, які символізують їх духовну перемогу, українські мисці таким чином, засобами, які вважали найживішими, малювали життя потойбічне, в якому мученики уже отримали нагороду за свої страсті. Отак, бо в козацьких церквах пишного бароко людина мала бути оточена мистецтвом, яке витонченими орнаментами і кольорами мало передати людське уявлення раю. Церква не мала бути місцем страху та відмови від життя, а святом надії і радості. Мала бути обіцянкою насолоди вічного життя. Хоча водночас не без тіні глибокої меланхолії за нетривкою ефемерною красою земного світу. Хоча славетні сьогодні ікони великомучениць із церкви в Конотопі не підписані, чимало знавців вважає автором київського маляра і гравера Григорія Левицького. Він брав також участь у розмалюванні уже в рококово-класицистичному стилі красивої Андріївської церкви. Разом з Олексієм Антроповим і сином Дмитром Левицьким, який пізніше став одним із найвидатніших портретистів Європи свого часу. Але про Дмитра Левицького і іншого портретиста-українця Володимира Боровиковського поговоримо вже наступним разом. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі. Eye on Culture is sponsored by the Ignatovich Family Foundation. Eye on Culture.